Полтавський університет економіки і торгівлі святкує 45-річчя факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Хол університету перетворився на суцільний великий святковий стіл. Студенти факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу презентували гостям свої практичні навички, які вони здобули у виші та на стажуваннях за кордоном, а саме безліч різноманітних смаколиків. Кожна презентація мала свою неперевершену ідею та стиль. У нас стол в стилі пінап, і це у нас є атрибутика, і сладкий стол, понятно, потому что, ну, ми считаем, что достойну конкуренцию для и современного модерна, и средневековья может представить именно такой оригинальный стиль пінап в стилі Мерлін Монро, это и яркость, и кокетливость, и такой эксцентризм, он наполнен эмоциями, таким драйвом. Як ви можете бачити на цій композиції, це наша біла альтанка, яка розташовується в центрі міста, наша церква, яка поряд з альтанкою, та інші художні ознаки. День професійної майстерності приурочили до ювілею факультету. Святкує численна родина студентів-технологів. Зараз на факультеті навчається 1927 студентів. Презентують свої столи, свої бачення майбутнього кулінарії, бачення подальшого розвитку готелярства і туризму в нашій Україні. Перед цим проводяться у нас майстер-класи, які проводять бренд-шефи, шеф-кухарі різних закладів, не тільки Полтавщини, але в цьому році у нас із Києва були запрошені, які дають можливість нашим студентам зрозуміти ось ті ізюмінку, скажімо так, ту родзиночку їхнього фаху, їхньої спеціальності. І ми їх налаштовуємо, що вони майбутні керівники, технологи, інженери. Вони є за своєю суттю творці, митці і, звичайно, в майбутньому лідери своїх виробництв. За словами ректора вишу Олексія Нестулі, він пишається і радіє за своїх студентів. Вони неспокійні. Вони весь час у пошуку, вони весь час в експериментах, вони шукають оті, знаєте, шляхи до свого життєвого успіху на території успіху, якою є університет. До 45-річчя факультету студенти також підготували святковий концерт. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний».